свята української жінки на день народження Лесі Українки, це все ж таки більш наше національне свято, а 8 березня це більш міжнародне. Я думаю, все ж таки люди будуть відмічати 8 березня. Абсолютно підтримую. Мені ніколи не подобалися радянські свята. І Лесю Українку, я вважаю, що її недостатньо висвітлюють зараз і серед молоді, і її творчість. Я вважаю, що це дуже гідна пропозиція. Я за. Ми давно вже не святкуємо 8 березня. Є День матері. Набагато краще. Підтримую 100% ініціативу. 100%. 8 березня – це для мене свято більше, як свято боротьби жінок за свої права. Я СССР цих всіх їхніх не сприймаю, тому що для мене, наприклад, є День матері. Я дуже чекаю в травні День матері. У мене доньки, для нас це свято. Я чекаю вітання від внуків, від дітей. Так що наші жінки, думаю, які на передовій, які зараз захищають, вони будуть раді такому святу. І Леся Українка, ну ми знаємо, це постать, яку треба потрібно шанувати і вшановувати. Ну, якщо це чимось змінить якусь свято чи якусь ситуацію, або дасть більше миру для нашої країни, то буде краще. А так ми до цього спокійно ставимось. Настя? Да, я продублюю думку, якщо це буде приємне свято, і ми якось збережемо якусь частку любові, жіночності, просто у якусь іншу дату, супер, я за. Ну, напевно, зараз Україна переживає такі часи, коли треба вже відмовлятися потроху від символів радянської епохи, відміняти радянські свята та встановлювати свої власні українські. Тут, скоріш за все, це правильне рішення. Так і треба робити. Ну, я 8 березня взагалі ніколи не сприймала як свято. Я його не розумію, чому саме 8 березня треба вітати всіх жінок. Кожен день треба вітати і все.